4,5 мільйони гривень. Такою є заборгованість по виплатам заробітних плат на Воловеччині за грудень працівникам освіти, культури, органів місцевого самоврядування, технічним працівникам галузі охорони здоров'я. За січень вже й говорити не треба. За поточний місяць люди також не отримали жодної копійки. Причина вже не резонансна, а радше заїжджена і відома у всій Україні. Бездіяльність частини депутатського корпусу Мукачівської районної ради. Всі ми живемо в квартирах, живемо хто в домах, треба все платити, газ платити, світло платити, а ніхто не питає, чи ти мала зарплату, чи ти її не мала. Вони приходять і будуть відключати. От за грудень нам заборгованість є, трету частину нам не заплатили, і січень взагалі ми не мали, а не робити. Отримали ми 2800, ну як прожити, там нам... Зарплата мала, не платять обремя. Зарплата нам затримують за грудень місяць, нам дали аванс, а зарплата не за січень, щоб ще не дали. Доплату нам не за, якщо одна моя колега на Бунічному, ми робимо задар за ним, бо доплати нам не дають. На оздоровлення нам не дають. А робити треба. Ремонт робимо, все, що треба, робимо. Кожного ранку в мене починалося, чи виплатять нам заробітню плату, чи буде в нас заробітня плата. Так ми і пішли з боргами в новий 2021 рік. Кінець грудня в нас не заплачена заробітня плата технічним працівникам. Тобто не в повному обсязі виплачена заробітна плата. І вступили ми у новий 2021 рік, також не було виплачений аванс. Це прибиральниці, так, кочегари, які зараз обслуговують кочегари, це є сторожі, це у нас люди, бібліотека, так, яка відноситься до технічної адміністрації, мається на увазі не адміністрація, а секретар і так далі, і люди на обслуговуванні комп'ютерів. Ну, це приблизно 28 чоловік залишилося без заробітної плати на кінець грудня. Вони не отримали заробітну плату в повному обсязі. Наразі по даних бухгалтерії 1 700 000. Пов'язано сесію в Мукачівській районній раді, що не відбулося, тому що не передані освітні установи на баланс об'єднаних територіальних громад. Я вам скажу, що за майже більше як півмісяця не отримало більше 300 чоловік, тобто викладачів, це технічні працівники, музичні школи, сільські ради, які не отримали заробітної плати. Повірте, кожен день ці дзвінки, як їм зустрічати Новий рік, Рождество Христове і ці всі січневі свята. Було дуже важко. Ми могли б вступити у 2021 рік без заборгованості, яка сьогодні у нас виникла, я можу так сказати трошки грубо, за бездіяльність депутатів. Вона зараз складає порядка 4,5 мільйона, кошти у нас на це є. Нагадаємо, сесії Мукачівської районної ради впродовж грудня-січня не відбуваються то через відсутність кворуму, невиконання своїх обов'язків частиною депутатського корпусу, то блокується робота органу через перипетії навколо обрання головуючого. Як наслідок, станом на зараз Мукачівський район є єдиним, де поки не здійснена передача майна у комунальну власність ОТГ. Звідси випливає заборгованість по заробітних платах працівникам бюджетної сфери, як у трьох ОТГ колишнього Воловецького району, так і у громадах Свалявського і частини Мукачівського району. По бувшому Воловецькому району, так скажу, утворено на даний час 3 територіальні громади. У нас є близько 800 працівників освіти по Воловецькому району. Це і педагоги, це і технічні працівники, це працівники садочків. В інших галузях є 2 музичні школи на даний час. І виникла заборгованість по заробітній платі. Ви знаєте, Воловецький район був завжди дефіцитним. Але станом на сьогодні, на січень місяць, ми могли повністю погасити ці борги вже. Так як Мукачівська районна рада не може зібратись на сесію, тобто завжди практично немає кворуму, ці питання ми не можемо вирішити на даний час. Є заборгованість по виплаті тих працівникам 1 620 000 по грудню місяцю. А найбільша проблема в тому, що вона назріває невиплата зарплати вчителям і невиплата зарплати садикам і всім остальним установам, з яких районна рада не вийшла із засновників. І цим складається така ситуація, що люди ж, керівники установ шкіл і садиків, не можуть донести до людей, що то винувата так би районна рада, і ми не можемо заплатити зарплату. А все буде, негатив буде на нас, що ми не справилися із своєю роботою.
Відвідав Воловеччину депутат Мукачівської районної ради Роман Тарабій. Він підкреслює, вище згадані питання на сесіях піднімали неодноразово. Ініціювання виплати перекидку коштів цих було вже стояло на порядку денному і 28 грудня, і 30 грудня в повному складі з'являлися політичні партії «Слуга народу», «Рідне Закарпаття» і «Батьківщина». Однак, з іншої сторони, не було достатньої кількості депутатів для того, щоб забезпечити виплату заробітних плат вчителям. Така ситуація склалася, напевне, тому, особливо на Воловеччині, що тут не обраний ні один представник не проживає ні один представник партії, ні від команди Андрія Балоги, ні від опозиційної платформи «За життя», ні «За майбутнє». Але хочу нагадати депутатам, що вони обиралися від всього Мукачівського району і мають представляти інтереси всіх жителів, які проживають на території цього району. Роман Тарбій підкреслює, держава надала усі необхідні інструменти для розрахунку з працівниками бюджетної сфери. Тобто гроші на балансах ОТГ є, нема можливості ними скористатися. Адже громади не мають прав засновників конкретних закладів. Простими словами, до прикладу, Воловецький опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів ще досі вважається установою Воловецької районної ради, яка де юре уже ліквідована, а мала б вже бути передана на баланс ОТГ, щоб остання могла виділити кошти на оплату енергоносіїв і заробітних плат її працівникам. Освітня субвенція є на рахунках, залишки місцевих коштів дозволяють розрахуватися з громадянами. Єдине, що потрібно, це воля депутатів, їхнє бажання працювати так, як їх вибирали громадяни, на користь громадян. Ще одним не менш важким наслідком заблокованих сесій Мукачівської районної ради може стати нездача зовнішнього незалежного оцінювання учнями 9 та 11 класів. До 1 лютого мають бути внесені відповідні реєстраційні зміни у єдину державну електронну базу освіти для того, щоб учні вже з 15 лютого могли зареєструватися для здачі ЗНО. У випадку неперереєстрації шкіл, не внесення цих даних, то дуже велика частина учнів Мукачівського району може залишитися без відповідних атестатів. Тож, наслідки необґрунтованих амбіцій декотрих депутатів та недбалого ставлення до обов'язків, які їм довірили виборці, можуть бути дуже серйозними. Працівники Воловеччини сподіваються на здоровий глузд мукачівських обранців і на якнайшвидше вирішення цих суспільно важливих питань. Нагадаємо, чергова сесія Мукачівської районної ради мала б відбутися 28 січня. Ну, я думаю, що депутати будуть нас дивитися, я би хотів до них звернутися. Коли їх вибирали в районну раду депутатами, нікому, думаю, з них рукав не відірвали. За ними виборці не ходили, не бігали, не просили, що будь ласка, будь нашим депутатом. Кожен з них ходив своєю програмою, обіцяв захищати інтереси людей, відстоювати десь їхні права. А зараз ми бачимо, що головна проблема у заборгованості – це в тому, що депутати не можуть зібратися і прийняти певні рішення. Це є їхній обов'язок перед їхніми виборцями, перед державою. Я би дуже просив своїх колег-депутатів, щоб якось проявити таку державницьку і активну громадянську, в тому числі, позицію і вирішити питання. Адже за кожною людиною стоїть сім'я.